Вітаємо! Я Руслан Кухарчук, і сьогодні у програмі «Відповіді». Відповіді мені даватиме Василь Гуцало, богослов, пастор, викладач і також керівник департаменту відділу освіти, керівник департаменту освіти Київського обласного об'єднання Української церкви християн Віри Іванівської. Вітаємо вас в студії. Вітаю вас. Будемо говорити про гроші. От важливо, що ми це не повідомили, що будемо говорити про гроші, особисті персональні і гроші церковні. Когось, можливо, навіть гроші церковні цікавлять більше, ніж особисті. От в цьому ми і з вами розберемося. Ви досліджуєте цю тему, наскільки я розумію, зараз пишете на цю тему прям цілий академічний твір. Що це буде? Не просто академічний, а методологічний. Угу. І я почну коротко з історії, звідки це все почалося. От, власне, мене особисто питання фінансів цікавило давно. Особливо питання церковних фінансів. І я пам'ятаю, десь років 5 назад, час від часу я відвідую великі заходи, лідерські форуми в тому числі. І я пам'ятаю, записався на одну менторську зустріч з одним справжнім експертом по фінансовому служінні. Це президент міжнародної організації «Компас». І я йому почав задавати складні питання. Де взяти кошти, як взагалі організувати фінансове служіння в церкві, як вирішувати різні складнощі, які пов'язані з фінансами і так далі. І він, я пам'ятаю, він мене довго слухав, і потім він дав мені дуже просту відповідь. Каже, все дуже просто. Потрібно навчити людей біблійних принципів користування фінансами. Взагалі біблійному відношенню до фінансів. Угу. І я ніколи не думав, що раптом пройде 5 років чи 4 роки, і до мене підійде єпископ мого обласного об'єднання, я працюю в команді його в обласній раді, і каже, Василю, ти в нас відповідаєш за освіту, давай почнемо писати курс про фінанси. І ось цього все, власне, і почалося. Мета цього курсу полягає у чому? Навчити людей грамотності зі своїми персональними фінансами? Чи йдеться все ж таки про якусь інтеграцію фінансової сфери в церковне життя? Що є основним пріоритетом? В першу чергу ми говоримо про фінанси в церкві. В церкві. Угу. Так. Так. Звичайно, фінанси в церкві – це наші особисті фінанси, які ми приносимо. Бо без особистих фінансів не буде фінансів звичайно, в церкві. Да. Звичайно, звичайно. Але ми усвідомили той факт, що роками, десятками років, ми в якійсь мірі боялися піднімати ці теми. Звісно, що для цього існували певні причини. Це різні маніпуляції, зловживання, різні сумні історії з боку тих, які дуже багато вчили про фінанси, причому з відповідними перекосами. І це слугувало спокушенням для багатьох людей. Тому тема фінансів, вона так, скажімо, вона була дуже делікатною. І часто пастори, у них навіть було бажання когось запросити, щоб він викладав про фінанси, ніж самому говорити про фінанси. Але ми відчули, що прийшов час, коли ми повинні дати збалансоване біблійне вчення про фінанси в наших церквах. Церква завжди асоціюється з такою темою, з таким явищем, як пожертви. І якщо зараз в сучасному контексті, особливо зараз під час війни, всі почали використовувати це слово «пожертви» або «донати», як їх називають. Тобто всі збирають пожертви, всі збирають донати. То це стало прям суспільно унормованим явищем, навіть в позацерковному контексті. То все ж таки для церковних людей жертвувати в церкву або жертвувати церкві завжди було частиною традиції. І православної, і католицької, в принципі, і багатьох протестантських церкв, і євангельських церквах. Там, дати на церкву. Така фраза, навіть словосполучення. Тобто навіть в мовленеві традиції воно завжди було. Чому ви говорите, що цього не було? Чи воно просто не було виведено в ранг певної доктрини або там, набору правил? Тобто в чому проблему ви помічаєте? Бо на мою думку, церкві завжди в усі віки, століття, можливо, тисячоліття, і апостоли про це ще пишуть, в церкву збираємо, віддаємо. От у мене не було такого враження. А на підставі чого ви говорите, що була така проблема? Ну, я проясню, в чому суть проблеми. Угу. Традиція приносити
кошти в церкву завжди була. І, власне, вона звідси й вийшла. Навіть не церковні люди знають, що в церкву ти маєш іти з грішми. Бо це нормально там пожертвувати якісь кошти. Так, але проблема в чому? Проблема в навчанні про фінанси. Ось в чому проблема. Так, ми завжди закликаємо людей жертвувати, але це відбувається, ну, все дуже банально просто. Ми пускаємо корзинку, або ми запрошуємо людей підійти до відповідного предмету. Відерця або скрині. Так, куди можна опустити щось. Але ми дуже мало говорили про фінанси. А насправді Біблія дуже багато говорить про фінанси. Навіть хтось порахував, що більше, ніж про молитву, віру разом взяти. Біблія багато текстів посвячених про фінанси. Тому я вважаю, що ми не маємо боятися людей вчити. І це наша пряма відповідальність як служителів. Причому вчити ціленаправлено про конкретні теми, які пов'язані із фінансовим служінням. Мені дуже цікаво вас слухати, от з якої точки зору. Бо прям дуже сильно кидається в очі різність церковних контекстів, в яких перебуває, наприклад, я і ви. Тобто я виріс з дитинства в харизматичному церковному контексті, в якому про гроші і про фінанси говорили завжди і багато. І зараз навіть в багатьох харизматичних церквах там пожертва може бути відбуватися не лише один раз за служіння, а й двічі за служіння. Іноді заклик до пожертв може тривати 15, 20, 30 хвилин. Тому, коли я чую, що ви мені говорите, у мене такий подив виникає, що серйозно, я взагалі цієї проблеми не бачу. В церквах постійно про це говорять. І більше того, навпаки, харизматичним церквам закидали багато років надмірну увагу до цієї фінансової теми. Ви зараз говорите про певне явище, з якого я роблю висновок, що в межах того церковного середовища, в якому ви перебуваєте і звершуєте служіння, як пастор, як богослов, безпосередньо Українська церква християн Віри Євангельської. Тобто там, да, дійсно, я вже з ваших слів роблю висновок, і навіть без ваших слів я це розумію, відвідуючи богослужіння, що дійсно там немає такого акценту на фінансовому служінні, немає вчення про десятину, яке завжди було в нових церквах там харизматичного типу, як ми їх називаємо. І виходить, що зараз в межах от вашої церковної спільноти і об'єднання ви приходите до того, що треба це питання більш публічно виносити на рівень кафедри церковного мікрофону. Бо серед віруючих людей немає в голові вчення про це. Тобто вони щось інтуїтивно розуміють, але як насправді Біблія цьому вчить, у них немає розуміння. Це, ну, мені просто цікаво бачити оцю, ну, еволюція слова погана, але таку трансформацію погляду на фінансове питання в церквах. Тут я маю, мабуть, сказати про свій християнський бекграунд. Насправді, моє дитинство починалося ще з баптистської церкви, тому що в той час п'ятидесятницької церкви, чи об'єднання, чи братерства, як такого ще не було. Ну да. Але ви з якого регіону? Я з Рівенщини. Родом. Але останніх 25 більше років я вже тут на Київщині. Але на моїх очах народилось п'ятидесятницьке братерство, і, власне, я є очевидець всієї історії формування братерства і разом з тим доктрин, які викладалися. І ось тема фінансів справді, вона замовчувалась. І я є пастором церкви, і я признаюся, що в моїй церкві тема десятини за останні 20 років, мабуть, звучала лише два рази. Там, де ви пастор? Так. Причому... Це де? Це Київська область, село Тарасівка, церква Надія. Причому в перший раз цю тему викладав один місіонер, який приїхав просити гроші, до речі. Він їхав на Африку, і він каже, в мене є дві теми. Одна тема про десятину, а друга тема про місіонерство. Ну, і в нас два пастори, до речі, церкви, я є другим. І пастирів зацікавила тема про гроші, бо ж, ну, ми її, скажімо так, чесно, ми її рідко піднімаємо, хіба десь в приватних розмовах скоріше. І я пам'ятаю, що він виклав цю тему. І що дуже цікаво, що в кінці того богослужіння в нас було два збори пожертвувань, що рідко відбувається в п'ятидесятницьких церквах, традиційне, скажімо так. І що дуже мене здивувало, це те, що ми в той недільний ранок зібрали в 2,5 рази більше коштів, ніж звичайно. І мені навіть важко пояснити цей феномен. Але я для себе зробив висновок як служитель, що
По-перше, ми не повинні боятись говорити про фінанси і про такі конкретні теми, як десятина. Тому що справді, коли ви говорите про харизматичне середовище, справді там ця тема дуже популярна і десь, можливо, аж занадто популярна. І їм закидали це так, попередні так, роки. Так. А зараз виходить, що повертаються до цього ж в так, традиційних церквах. Тому комусь, думаю, треба гальмувати в якихось темах, які занадто популяризуються. А ось нам треба надолужувати. Нам треба надолужувати. І ми відчули, десь ми відчули, не тільки в нашому об'єднанні, до речі, Київському обласному об'єднанні, але коли я почав спілкуватися зі своїми колегами по освіті з Волині, з Рівненщини, я зрозумів, що паралельно ця тема починає актуалізуватися там же, там, в тих регіонах. І мої брати, мої колеги, навіть цього не підозрював, не знав, тому що коли я почав досліджувати цю тему, то, власне, це не є просто мої авторські дослідження. Я насправді попросив конспекти цих тем у всіх ключових братів нашого братерства. І тут, в Україні, навіть в Штатах, це мої друзі, ми ж колеги. Я кажу, брати, дайте мені ваші напрацювання, тому що ми хочемо створити такий спільний продукт. Я був здивований, коли я почув, що вони почали розповідати, каже, ми почали про це вчити. Ми почали говорити про підтримку служителів, про десятину. І ця тема, вона дуже цікава для служителів. І братів почали запрошувати, почали проводити цілі конференції. Тому я зрозумів, що справді історичний час прийшов, коли ми повинні про це навчати. Але не просто навчати, ми повинні написати методичний матеріал. Я вам скажу так, що я іноді навіть намагався знайти відповідь на запитання. Дійсно, в харизматичних церквах дуже активно вчили фінансами і продовжують вчити. Це значна частина церковної культури взагалі і богослів'я, в тому числі, проповіді. Це абсолютно звичайна практика, тому там все, що ви говорили на початку нашої розмови, у мене викликає подив, бо я не розумію, про що ви говорите. Тобто ми живемо в абсолютно різних світах. Я живу в тому світі, де іноді занадто цьому багато приділяється уваги. Але мені іноді, і це навіть такий є жарт в певних середовищах, що, як правило, в харизматичних церквах це люди нові, у яких ще немає давніх діаспорних контактів в Сполучених Штатах, які б могли б фінансово підтримувати їхнє служіння тут, тому їм доводиться самим активно пожертви збирати тут всередині свого середовища. У баптистських, п'ятидесятницьких церков є дуже давні, дуже рясні, дуже широкі контакти з іммігрантськими церквами, з заможними церквами, з заможними людьми, в тому числі закордонними. І, можливо, типу не було в цьому потреби, бо дуже часто великою мірою була підтримка з міжнародних організацій, церков і партнерів. Але зараз, можливо, виникає більше потреби, щоб місцеві ресурси починали залучатися, грошей стало менше, а роботи стало більше. І тому є потреба вивільняти внутрішній ресурс. Чи це так, чи ні? Так, абсолютно так. Коли формувалось братерство, ми справді мали дуже багато, я сказав би, підтримки, спонсорської підтримки від наших друзів, від різних організацій християнських. Це було пов'язано із місіонерськими проєктами, з освітніми проєктами, з відкриттям нових церков. І тому будівельними проєктами. Будівельними проєктами. Тому ми мали серйозні фінансові вливання. Але рано чи пізно ці вливання вони завершуються. І прийшов час, і пам'ятаю, я був один із перших студентів Київського біблійного інституту, і на початку цей заклад, він справді дуже гарно, потужно фінансувався братами з Заходу. Але прийшов час, коли брати сказали, ну все, тепер ваша далі ще. Самі. Та, далі самі. Далі ви маєте організовувати фінанси. І ми почали це робити. І ми бачимо, що це почали дуже складно. Почали це робити і зрозуміли, що складно йде процес. Так. І відповідно виявилася ця проблема на відсутності богослів'я. Отже, пряме запитання, чи правильно розумію, що у ваших церквах, ваші конкретні церкви, про які ви говорите, де ви служите пастором зараз, не було вчення про десятину. Да? Тобто, взагалі не звучало заклика жертвувати на служінні. Ні. Чи воно було? Заклик жертвувати завжди був. Але вчення про десятину, воно ніби й було. Ага. Але ви говорите, за 20 років двічі звучало. Так, якщо воно звучить раз, скажімо, раз на 10 років, грубо кажучи, ну то це важко сказати. Тобто воно не систематизоване і не акцентоване. Так. Тобто, так, в чому полягає зараз ваша думка? От ви вважаєте, що якісь теми і
істини треба трошки голосніше озвучувати в темі фінансів. Які? От про що б ви зараз, як пастор, вважали і рекомендували іншим говорити чіткіше, зрозуміліше, конкретніше? Ну, коли ми говоримо про той проєкт, який, до речі, я зараз веду, з благословінням братів, то ми вирішили систематизувати 7 ключових тем. І в нас ідея така, що перші 3 теми – це десятина, добровільні пожертви і милостиня. Це теми, які мають ціль навчити людей давати. Далі наступні теми – це підтримка служителів, фандрейзінг і обіцянки віри або партнерство. Це теми, цілею яких є виховати культуру підтримки служіння. Тому що в цьому питанні в нас теж є дуже велика проблема. Дуже велика проблема. Ось. І 7-ма тема – це тема бюджету і організації фінансового служіння. Вона має ціль допомогти організовувати, більш якісно організовувати фінансове служіння в церквах. Тому ми хочемо дати конкретний інструментарій. Ми хочемо показати відповідний алгоритм для, скажімо, для різних рівней служіння церкви, тому що є церкви, де це дуже гарно працює, де є бухгалтерія, де є фахівці, які ведуть ці всі справи. А є церкви, в яких тільки все розпочинається. Або церква вже існує довший час, але там це все не налаштовано. І служитель, команда, вони до кінця не знають, як це все налаштувати. Тому ми хочемо допомогти людям налаштувати цю справу, щоб людина мала методичку. Служитель мав методичку, і він бачив, як рухатися. Крок за кроком. А так само, коли ми говоримо про, скажімо, вчення про десятину. Ми не хочемо просто пояснити, чому це важливо. Дати аргументи, чому ми повинні давати десятину. Так, це, з цього все починається, але ми хочемо дати відповідний алгоритм дій. Як організувати це служіння в церкві? З чого почати? І як рухатися далі? Як імплементувати це вчення конкретно в життя церкви? Отже, давайте з цього розпочнемо. Ви назвали 7 тем. От конкретно перший блок – це конкретно десятина, пожертва і милостиня. Да? Ми називаємо це, використовуємо ці 3 слова. Знову ж таки, я з дитинства виріс абсолютно в цій темі. Для мене це абсолютно завжди було зрозуміло. Десятина, пожертва і милостиня. Я пам'ятаю, що перші гроші отримав я в 14 років, в 96-му році. Я відразу ці питання для себе закрив. Дійсно, це важливо, що прям діти зростали в цій культурі як абсолютно нормальні. Вона щоб не шокувала. Звісно, коли вона як нова починає впроваджуватися, вона, можливо, може частково когось шокувати або навіть провокувати певне відторгнення. Отже, десятина. Чи стверджуєте ви, що в Новому заповіті є вчення про десятину? Так. Чи ви не стверджуєте? Яка ваша позиція? Так, звичайно. Але тут варто сказати, що десятина в Новому заповіті, вона дуже мало освітлена. Проте це вчення існує. І основними аргументами в користь того, що справді десятина актуальна в Новому Заповіті, ну, принаймні, є таких декілька моментів. Ну, по-перше, я почну з такого, скажімо, з такої антитези. Ісус нігде не засуджує цієї практики. Ну, так, він її не скасовував щонайменше. Так, він в Старому Заповіті вона була, і він її не скасував. Ну, це логічно, тому що Бог ніколи не проти жертовності. Другий момент – це те, що сам Ісус підтверджує практику десятини. Звісно, що ми можемо сказати, що існувало храмове служіння, і це було притаманно для євреїв. Це, але Ісус, він критикує фарисеїв за їхню таку велику побожність, хоча насправді там було все зовсім не так. Але на фоні критики, він дуже позитивно висловлюється про десятину. Він каже, це потрібно робити. Да. І того не забувати, але це так продовжувати. Потім, третім аргументом для нас в підтримку десятини в Новому Завіті є факт,
що Павло, він проводить таку паралель між забезпеченням священнослужителів в Старому Завіті, і він говорить про необхідні забезпечення служителів Нового Завіту. Угу. І там є дуже багато конкретних текстів, де прямо написано, що Бог наказує жити з працівників Євангелії від Євангелії. І виникає питання, а звідки Павло бере цей принцип отримання служителів? І ми розуміємо, що він бере цей принцип із Старого Завіту. А де знаходиться цей принцип в Старому Завіті? А він якраз знаходиться в практиці десятини. Угу. Тому що іншої її форми підтримки священнослужителів не існувало. Тому фактично через цей текст, це 9 розділ, 1 Коринтян, апостол Павло, він переносить ідею десятини із Старого Завіту в Новий Завіт. Да, тобто не використовуючи саме слово десятина, да, ви маєте на увазі, переносить саму цю концепцію, ідею. Переносить саму концепцію. Ну, тому для нас це дуже серйозний аргумент. Тому що десятина, в першу чергу, вона служила для підтримки служителів. І, до речі, це одна із, скажімо, таких, можливо, для когось буде новітніх ідей, яку ми хочемо утвердити і проголосити в наших церквах. Коли ми запроваджуємо практику десятини, то десятина повинна служити не лише для там, будівництва, для забезпечення будь-яких потреб, але коли діло йде до підтримки служителя, то вже, скажімо, тої десятини не вистачає. Угу. То якраз ми хочемо показати, що ідея десятини, вона заключається в першу чергу в тому, щоб підтримувати служителя. Я пропоную про підтримку служителів от в тій другому блоці поговорити, бо там є окремий пункт в вашій програмі, скільки розумію, ще раз по десятині. Тобто зараз ви формалізуєте вчення в своїй церкві, що десятина – це, в англійській мові говорять, must have, обов'язково має бути. Так. Саме це ми хочемо донести. За вашими спостереженнями, це не є станом на зараз поширеною практикою реальна жертвування десятин від доходів. Ну, тут відносно слово «обов'язково» я хочу трошки уточнити, тому що воно може когось різати. Ну, звісно, що воно все добровільне, але я маю на увазі як норма. Да, дивіться, ми дивимося на десятину, ми думали, як нам подати концепцію десятини. Є декілька підходів. Наприклад, є підхід, коли десятина прив'язується до постанов закону. І ми розуміємо, що така концепція не буде працювати, тому що ми живемо не веру закону, і все дуже змінилося, храмового служіння немає, закон вже не працює, так як він працював в ті часи, тому ця концепція точно не підійде. Друга концепція, яка, до речі, дуже популярна в харизматичних колах, це коли десятина, вона якби співставляється із вченням про процвітання. Якраз в вченні про процвітання там є дуже важливий момент, це практика десятини. То, взаємозалежність взагалі. Так, фактично це вчення, воно взаємозалежне, як ви говорите, чи воно дуже пов'язане із цією практикою. І ми розуміємо, що в нашому контексті, в нашій церкві, в нашому об'єднанні це вчення, воно, скажімо так, до нього негативне ставлення, скажу так м'яко. І ми не можемо прив'язати десятини до цієї концепції. Тому в нас лишається одне – це проголосити десятину як універсальний принцип давання Богу. Який існує завжди. І, до речі, практика десятини, вона ще прослідковується до закону. Так, до закону. Для мене, до речі, це ключовий аргумент, що десятина, вона була до закону Мойсеєва. Тому це, в цьому сенсі, це не відхозавітня практика, а вічна практика. Бо, фактично, це, що було до закону, до формалізованого закону, це щось провічне. Воно не прив'язане безпосередньо до закону Мойсеєва напряму. Тому дійсно для мене це теж суттєвий аргумент. Ну, фактично, це позазавітня практика. Позазавітня практика, як абсолютна норма, і яка відповідає Божому характеру або Божій природі. Да. Бо про це ще в книзі Буття написано. Ну, і що цікаво, що ця практика існувала не лише люди Біблії практикували, а навіть народи, які були далекі від поклоніння Богу Біблії. Я навіть сьогодні іноді спостерігаю, деякі люди бізнесу або люди, які не є церковними людьми, от вони з різних причин, з різних міркувань мають власну практику віддавання 10% на якісь на соціальні проекти, на благо, на добро, скажімо так. Хтось в церкву безпосередньо, хтось в благодійні фонди тощо. Мені здається, що, в принципі, десятина – це така максимально природня штука для людини.
І коли людина навіть буде чесною з собою, вона зрозуміє, що в неї вкладено оце бажання віддавати частково від того, що Бог мені дає життя, здоров'я, сили, руки, ноги, щоб заробляти. Відповідно, частину я маю поділитися. Але в церковній вже традиції, в християнській, звісно, це було пов'язано в храмовій відхозовітній, це було пов'язано з принесенням безпосередньо в храм. Але нюанс, на якому ви наголошуєте окремо, що в вашому розумінні, в тому, що ви виписуєте, десятина – це просто як християнська практика, яка не пов'язана з темою процвітання. Тобто ми даємо десятину не для того, щоб стати багатими, звичайно, якщо так упростити цю тезу, а тому, що так Біблія говорить, а тому, що це правильно, а тому, що це норма, яка має бути. Без зв'язку до якогось багатства. Типу, я дав сюди, а мені Бог має віддати відсотками. Так, взагалі принцип жертовності, він заключається... Це жертовність, це ж не інвестиція. Так, це пожертвування. В тому, що ми віддячуємося Богові. Угу. Це не є схема, щоб отримати... Схема збагачення. Отримати більше. Хоча якщо до пожертв зараз перейдемо, да? От мені по десятинах зафіксував, відразу переходимо до теми пожертв. Тобто зараз ви формалізуєте вчення і закликаєте віруючих людей в церкві приносити десятину в церкву. Зафіксували. Пожертва. Що таке пожертва? Да. Пожертва. Тобто це щось, що більше десятини. Це те, що йде після десятини. Коли ми віримо в принцип десятини, то в чому він заключається? Десятина – це є десята частина, яку Бог очікує, що ми повернемо йому. Яка ситуація? Ситуація така, що Бог взагалі є власник всього. Бог є власник, ми є розпорядники тим, що Він нам довіряє. Він нам довіряє все, але ми не маємо привласнювати речі. Ми не є господар, Він є господар. Він є Господь, Він є господар всього. Але Він доручає нам, Він дає нам право користуватися всім. Тому Він дає нам всі 100%, але десяту частину Він очікує, що ми повернемо для Нього. Угу. Тому що в Нього є багато справ на землі, які мають бути реалізовані. Це справи, пов'язані з його царством, спасінням людей і так далі. І ось тут така цікава ситуація виникає. Якщо ми того не розуміємо, принципу, то Божа справа, вона недовиконується. Люди недоотримують шанс, щоб спастися. Тобто це дуже серйозно, це дуже відповідально. І Бог очікує, що ми... Ось цю десяту частину ми повернемо для нього. Тому десята частина – це те, що йому належить. Це право, що йому належить. Це не наше. Да. І коли ми віддаємо Богові десяту частину, то логічно це значить, що ми ще нічого не жертвуємо. Ми просто повертаємо Боже. От так новина. Давайте тепер до пожертв перейдемо. Тобто ми повернули Богу, а от пожертва – це те, що окрім десятини. Оце вже пожертва. Оце вже наша пожертва. Оце та частина із 90%. От, яка, власне, по праву належить нам, і якою ми можемо користуватися, але по нашому доброму розположенню, розуміючи важливість Божої справи, ми жертвуємо, наскільки нам дозволяє наше серце. Ви якийсь рекомендований процент маєте, відсоток, чи от просто абсолютно на розсуд людини робити це регулярним, чи... в залежності місяць від місяця. От, що рекомендуєте? Яка є рекомендована пропозиція? Ну, відносно відсотків точно немає ніяких рекомендацій. Тому що це все залежить, як апостол Павло каже, як серце призволяє. Як серце призволяє. І разом з тим він ще говорить таку цікаву фразу. Він говорить, як кому ведеться. Що це означає? Це означає згідно твоїх можливостей. Якщо більш детальніше, якщо ти більше заробляєш, то Господь очікує, що ти більше будеш давати. Ну, от, якщо в тебе скромніші можливості, ну, відповідно, немає проблем, якщо ти менше досиш. Тому тут впливають можливості наші, і тут впливає розположення нашого серця. Ну, от, якраз в цьому моменті ми говоримо про виховання культури щедрості, якої нам, українцям, мені здається, дуже не вистачає. От. І, власне, той матеріал, над яким ми зараз працюємо, він і переслідує одну з таких цілей – це розвивати культуру щедрості в віруючих людей. Ну, деякі, я знаю, люди практикують таке поняття, як так звана друга десятина, да? Або там це є десятина, така сама сума, це вже йде у вигляді пожертв. Або частково на милостиню, там, про яку ми, можливо, після цього відразу поговоримо. Але тут я хочу уточнити. А от пожертви вже пов'язані з
тим, що харизмати називають процвітанням, або пісядники хай назвуть Божим благословінням фінансовим тощо. Тобто пожертви ви вже ставите у зв'язок з майбутнім матеріальним успіхом цієї конкретної віруючої людини, чи теж ні? Ну, справа в тому, що сама Біблія заявляє, що хто скупо сіє, скупо пожне, хто щедро сіє, той щедро пожне. Так, в Біблії цей принцип є все ж таки. Так. В Біблії справді є принцип благословіння, фінансового благословіння. В Біблії справді є принцип фінансового процвітання. Ми в це віримо, тому що Біблія про це вчить. Просто Біблія це не прив'язує до десятини. А Біблія прив'язує до щедрості. Так. Тобто до десятини не прив'язує, до пожертв прив'язує? До пожертв точно прив'язує. Ви це бачите так? Так, так. Це чітко прописує апостол Павло. І ті тексти, які він дає в 9 розділі 2 Коринтян, ну, вони настільки конкретно показують, що Бог, він, по-перше, він любить того, хто з радістю дає. Чому любить? Тому що ми тим самим відображаємо Боже відношення до нас. Бог є щедрий. Так, це частина Божої природи, це так, правда. Так, так. І коли ми наслідуємо божественну природу, то ми не можемо бути нещедрі. Ми будемо щедрі, і ми будемо давати навіть багато більше десятини. Отже, ви в церкві говорите, десятина – це щось майже обов'язкове, хоча це слово ми не використовуємо, звісно, бо все рівно вона є добровільною. А пожертва – це те, що рекомендовано, тому що Боже благословіння або процвітання, якщо ми це слово використаємо, воно реально залежить від того, що ми називаємо пожертвами. Так, коли ми говоримо про обов'язковість десятини. Справа в тому, що навіть в Старому Завіті приношення десятин не контролювалось. Тобто навіть в Старому Завіті Бог очікував, що людина буде це робити по добрій волі. Так, тобто усвідомлено. Саме хоча працював закон. І там були приписи, і була не одна десятина, до речі. Ну, ось. Але навіть там Бог, він очікував доброї волі людини. Тому, тим більше, в Новому Завіті ми не можемо говорити про обов'язковість десятини. Ми говоримо про те, що це потрібно. Ми говоримо про те, що це є... Що це правильно. Це є правильно, так. Ми пояснюємо, чому це необхідно. Ми показуємо, що це є Божий інструмент забезпечення його справи, його церкви. В Старому Завіті це був храм, це, скажімо, своя система богопоклоніння існувала. В Новому Завіті це Божа Церква. І Божа Церква має набагато більше задач, ніж мав храм. Да, більш глобальні. Так, так. Отже, десятина зрозуміла, пожертва зрозуміла. Далі ви використали поняття таке, як милостиня. Ще що? Це ще що таке? Милостиня – це кошти, які ми жертвуємо не церкві і не на церковні потреби, десятина і пожертви – це приносимо в церкву. Так. Давайте уточнимо так, це. Так. Це, умовно кажучи, не на вулиці людям. Так, оце основна різниця. Да. Милостиня – це людям. Так, це милостиня – це людям. В Старому Завіті навіть була десятина, яка віддавалась один раз на 3 роки, і вона служила саме людям. Бідним, нужденним, приходькам, сироті, вдові і так далі. Тому це так звана індивідуальна благодійність. Да? Те, що я як людина, ніхто цього не знає, але я виділяю зі свого сімейного бюджету або власного бюджету, щоб благословити або підтримати якусь людину або якусь сім'ю. Йдеться про це. Так. Ну, милостиня може мати 2 форми. Є особиста форма милостині, і про неї, до речі, Ісус сказав, що хай права рука не знає, що робить ліва. Тобто те, що ми особисто робимо, особисте добро робимо людям, ми не маємо його рекламувати. Втаємничено це. Так, це має бути в таємниці, і Господь це дуже цінує. Але є благодійність, яку робить церква. І ось тут працює інше правило. І це правило, воно написане в Матвія 5 розділі. Там саме, до речі. Да, в тому самому розділі, до речі, де написано, що хай ліве і право не знає, в Нагорній проповіді ті самі. Так, да, і там Ісус каже, що хай світло ваше світить людьми, так, щоб люди прославляли Господа за ваші добрі справи, які будете робити, я так своїми словами. Тобто те, що робить церква, не має бути таємним, але має бути публічним. Тобто, відповідно, милостиня – це щось таке, що ми можемо або персонально давати якійсь людині, це не десятина, це не пожертва, це інші гроші, наприклад, які ми можемо давати іншій людині, або жертвувати, ну, умовно, в цільові фонди на благодійність, да, які звершує церква, наприклад, конкретно. Так.
Отже, з першим блоком питання частково розібралися, ваше розуміння цього з посиланням на біблійні контексти, десятина милостині, пожертви і милостині. Тепер переходимо до другого блоку питань. Це безпосереднє функціонування церкви і партнерство або утримання служителів, або благословіння служителів тощо. Яке тут ваше вчення або пропозиція, або доктрина, яку ви пропонуєте зараз на рівні свого об'єднання? Ну, перше питання, скажімо, дуже важливе, дуже актуальне питання – це питання підтримки служителів. І що цікаво, що це питання, воно напряму пов'язано із питанням десятини. І взагалі, коли ми говоримо про весь цей блок, сім тем, які ми хочемо розкрити, то фундамент всіх семи тем – це є вчення про десятину. Коли буде працювати десятина, буде працювати все інше. Коли не буде працювати десятина, то марно говорити про все інше. Далі немає про що говорити. Тому що це основний ресурс, це Божа ідея закладена, фінансування його справи. Ось тому ми починаємо з десятини. Коли нам вдасться навчити людей десятині, от, хоча тут варто сказати, що є певний відсоток людей, які вірять в десятину, от, які, скажімо, прийшли з інших церков, які десь це почули, в це повірили, для них це свята справа. Але багато людей, вони є ненавчені, тому ми хочемо підтягнути це питання. Ось, і наша мета, скажімо, коли налаштується питання десятини, друге питання – це налаштувати питання підтримки служителів. Чому це важливо? Тому що є велика різниця між ефективністю служіння служителя на підтримці і без підтримки. Без підтримки. Величезна різниця. Коли служитель має підтримку, він має більше можливостей, більше ресурсу служити для церкви. Під служителем ви маєте на увазі пастора або... Ну, в першу чергу, так, да, ми маємо на увазі пастора. Да. Ну, ми повинні, принаймні, почати з пастора. Бо по-нормальному на підтримці мають бути всі ключові служителі церкви, які ведуть відповідальні служіння, і які посвячують свій час, і ну, це так має працювати. Ну, але ми розуміємо, що це питання часу. Тому дав би Бог, щоб ми розпочали з пасторів. І все ж таки допомогли церквам, а особливо... Хоча тут ми говоримо про всі церкви. Про всі церкви говоримо. Допомогти налаштувати це питання, щоб пастир, він мав підтримку. Ми розуміємо, що це не буде відразу повноцінна підтримка, повноцінна зарплата, яка буде забезпечувати всі сімейні питання. Ні, ми розуміємо, ми реально дивимося на речі. Але ми даємо ідеї, кажемо, слухайте, ну дивіться, ви, якщо у вас нічого не було, і пастор був абсолютно без підтримки. Тобто, почніть з якоїсь регулярної суми щомісячної, да, для підтримки ну, ми навіть пропонуємо старшого служителя. Дуже просту ідею. Давайте почнемо з каністри бензину. Давайте Це суттєва підтримка буде. Да. Церква заправить автомобіль пастора. Може, це буде не одна каністра, але так умовно кажучи. Тобто виділить певні кошти на заправку автомобіля. І це вже буде щось, це вже буде якийсь старт. Друга ідея, яку ми пропонуємо, конкретно пропонуємо, це конверт з благословінням. Нехай братерська рада збереться, і вона обговорить це питання, і вона визначить певну посильну суму, яку церква може виділити для підтримки служителя. Але це принципіально важливо. Ну, ось, і, власне, наша ідея якраз заключається в тому, щоб нам доручити церквам нашого об'єднання зробити цю справу. А цього немає? Чи залежить від церкви? Дуже мало церков. Мало. Дуже мало служителів, які мають підтримку. Дуже мало. Просто. Ну, умовно кажучи, навіть третина. Не половина. Звичайно. Навіть не третина. Навіть не третина. Чому? Бо це питання навіть не піднімалося? Чи коли воно піднімалося, всі його рубали і навіть не хотіли про це говорити? Ну, в першу чергу, воно, скоріше всього, не піднімалося. Бо пастору якось незручно його піднімати, так, там брати не додумались, і от якось воно таке. Так, це має свої коріння. Воно йде ще десь з Радянського Союзу. До речі, в Радянському Союзі от відповідним органам вдалося внести в церкву декілька дуже шкідливих понять, я сказав би так.
От, по-перше, це те, що не потрібно давати десятину, тому що це старий завіт, вона сьогодні не актуальна. По-друге, не треба розвивати місіонерство, ось, ти маєш спасати свою душу. Третє, не потрібно розвивати освіту, тому що Дух Святий має вчити. От, як один мені брат старший, поважний, брат заявив, каже, ми повинні навчатися у них Ісуса. Ну, ми розуміємо цю фразу, але ж, вибачте, чим Ісус займався на землі? Він навчав. Він навчав, він 3 роки навчав, в нього були учні. Хто такі учні? Це учні, які навчалися. Але ось ці поняття, вони були внесені в церкву. Ну і четверта дуже шкідлива ідея, яка була привнесена, про те, що служитель повинен працювати своїми руками. Чому? Тому що Павло так робив. Ну, з Павлом треба розібратися насправді. Ну, він дійсно працював, скажімо так, але... Тобто, чи має значення розмір церкви, наприклад? Одна справа, коли церква – це 15 членів, 30 членів, інша справа, коли церква – це 400-500 людей і, відповідно, різні можливості підтримки служителя. Тобто, що це може бути? Ну, умовно кажучи, десятина від десятини, як іноді, я знаю, практикується, визначається як сума на підтримку, або просто фіксована. Або, наприклад, таке, що взагалі маленька церква, ну, тоді взагалі ніякої підтримки, бо, відповідно, менше пастор залучений в церковне служіння. От ви якось диверсифікуєте саму цю ідею підтримки пастора від, не знаю, від розміру церкви або від населеного пункту, в якому це одна справа місто, село. Чи є якісь правила? Чи ви просто принцип озвучуєте, а кожна церква хай собі це правило вирішує? Ну, дивіться, якщо ми виходимо з принципу, що це є біблійна доктрина, це біблійне вчення, а це справді так. Так, Павло про це чітко говорив. І ми навіть не говоримо про старий завіт, а новий. Павло чітко говорить. От на відміну, до речі, від десятини, по темі пожертві і підтримки служителів в Новому заповіті прямо надзвичайно чітко це питання виписано. Так. Його неможливо не розуміти, якщо ти читаєш Біблію буквально. Так, тому розмір церкви тут точно не має значення. Угу. Я знаю не один приклад наших нових церков, які засновувалися. І одне із перших питань, яке піднімав сам пастор, це питання підтримки служителя. І він пояснював людям, він казав, що ну, суть не в тому, скільки ви будете мені давати, ось, але суть в тому, що це буде існувати. Ця традиція чи ця культура, вона буде, буде частиною церковного служіння, і вона почне працювати. І, відповідно, церква буде зростати, і підтримка буде зростати. Угу. Але ця культура вже буде існувати. Угу. Найбільша біда, коли цієї культури немає. Або коли є ідея, що цього не потрібно. Отут нам потрібно працювати. Угу. Отут нам потрібно змінювати мислення людей. От, і, власне, ми, скажімо, переслідуємо таку ціль, щоб допомогти людям усвідомити, що це є біблійна істина. Ну, все ж таки, якщо я уточню своє запитання, от ви більше до якої позиції схиляєтесь, якщо ми говоримо про суму підтримки старшого служителя? Це, умовно кажучи, десятина від десятини, ну, десятина від церковної пожертви місячного, або більше якийсь такий середній рівень зарплати в даному населеному пункті, де ця церква функціонує? Ну, я особисто більше схиляюся до другого варіанту. До другого. До середнього рівня зарплати. В цьому населеному пункті. Так, так. Так, це буде, я думаю, більш справедливіше і, власне, ну, власне, церква буде вирішувати. Коли ми робимо прив'язку до десятини, ну, тут є свої нюанси. Скажімо, є свої нюанси. Ну, що тут виникає, чесно кажучи, в служителя певна така меркальтивна така, скажімо, мотивація да, виникає. І ну, ось він не без того, що він буде робити великий наголос на вчення про десятину і десь вимагати, щоб люди це робили. А це вже порушується біблійні принципи. Тому що він зацікавлена особа. Тому що він має відсоток відповідний. Тому ця схема, я думаю, не зовсім добра. Не зовсім добра. І, в принципі, мені навіть важко згадати приклад в наших церквах, де таке є. А ось коли ми відштовхуємося від середньої зарплати, то це дуже справедливо, це дуже розумно. Хоча за логікою корпоративного світу, не церковного, да, там навпаки це вважалося б, отакі взаємозалежність, там відсоткова вважалася принципом
стимулювання і підтримування ефективності. Тобто, чим більше ефективне служіння, тим більше зростає церква, тим більше, відповідно, пожертви, відповідно, і благословіння або підтримка для пастора. Хоча, дійсно, тут виникають ті ризики, про які ви зараз говорите. А ви розділяєте такі поняття, як підтримка церкви, зарплата, хай буде це слово, і ще те, що ви говорите, якась індивідуальна підтримка чи індивідуальне благословення. От що це таке? Так. От якось в другому блоці, це, мені здається, щось виокремо. Так, якось так. Виокремлювалося. Що це? Цей блок, до речі, він так і називається. Підтримка і благословення служителів. Угу. Підтримка, що таке підтримка? Це є фіксована, скажімо, умовно фіксована сума, яку церква визначає для свого служителя. Угу. І щомісячно йому виплачує. От, якби це теж можна назвати благословінням, але це є фіксоване таке благословіння, скажімо, яке регулярно, систематично отримує як мінімум старший служитель церкви. Благословіння. Що таке благословіння? Благословіння, воно має ситуативний характер. Благословіння, воно призначається за конкретне служіння пастора в конкретній церкві. Угу. Це може бути пастор, може бути вчитель, може бути будь-який служитель, якого запрошує церква. Ну і церква повинна розуміти, що... Інша стороння, ви маєте на увазі, да? Так? Так, так, так. Церква має розуміти, що служіння – це праця. Це не просто така собі волонтерська справа, де людина посвячує себе, тому що от вона має добрі наміри, вона має багато часу, вона має добре серце. Ні, це насправді праця. Особливо, коли ми говоримо про служіння вчителів. От я є сам вчитель-викладач, і я розумію, яку велику ціну потрібно платити, щоб підготувати семінар. Підготувати, приїхати, відчитати, перевірити домашні інше. Роботи. Це купа часу, це купа ресурсів, це освіта, це величезні вкладення. Тому, коли церква запрошує такого служителя, щоб він їм послужив, звичайно, церква повинна розуміти, що має бути відповідна компенсація його служіння. Ось це ми називаємо благословенням служителя. В деяких, на Заході, скажімо так, де вже ці питання давно закриті, скажімо, і вирішені, і не дискутуються, іноді ми зустрічаємо такі практики, які, ну, дискутуються, м'яко кажучи. Це, умовно кажучи, коли запрошують служителя або команду якусь проводити захід, конференцію, семінар, і запрошена сторона виставляє прайс або райдер там з конкретною сумою, фіксованою сумою, і воно іноді може виглядати як, ну, ледь не як підприємницька комерційна діяльність, чітким прайсом, і відповідно втрачається оця емоція того, що це є добровільним служінням в Божому царстві для тіла Христового. Як от ви до цього ставитесь, коли вже воно переходить на такий формат, чи вважаєте ви все ж таки, що це благословіння, про яке ми говоримо, має залишатися винятково добровільним і винятково на розсуд запрошуючої сторони? Чи все ж таки запрошений також має це визначати і виставляти якісь райдери і прайси? Ну, я відповідно, втрачається там добровільність і трошки інша мотивація включається. Я скажу свою суб'єктивну думку. Ваш погляд. То не є наше вчення, щоб ви розуміли. Моє суб'єктивне відношення. Я вважаю, що благословіння – це добра воля тих, кому служать. Угу. І вони визначають суму благословіння. Церква визначає. Угу. Інколи можуть зробити збір, так сказати... Цільовий такий, цільовий, да? Збір. От я пам'ятаю, був в одній церкві, я сказав тему, і в кінці підійшов пастор, вийшов пастор перед церквою і сказав: вам сподобалась тема? Так, сподобалася. Ви, каже, вдячні брату, що він приїхав, послужив вам? Так, вдячні. А тепер, каже, давайте ми монетизуємо нашу подяку. І зробили збір пожертвувань, і вони дуже гарно благословили, до речі. Тобто це було добре рішення, воля людей, і вони таким чином віддячилися служителю за його працю. Коли ми говоримо про відповідні прайси, які виставляє запрошуюча сторона, ну, тут вже таке питання. От, якщо ми, звичайно, погоджуємося на таку схему, то це нормально. От, але це вже виглядає не як, швидше, не як служіння. Угу. Це вже виглядає як послуги, які ми вам надаємо, і ви повинні за них розрахуватися. Так, це правда.
Все ж таки елемент служіння, він завжди повинен присутній бути в служителі. Да, і щирою правою такої мотивації. І пастор, він повинен працювати не через те, що йому платять. Не через те, що йому, скажімо, він задоволений чи не задоволений тою платною, якою він має. Абсолютно ні. Він, в першу чергу, його мотивація повинна виходити із покликання. Із того, що, як Павло, він казав, я винен. Не через те, що мені платять, але я винен. Мене Бог покликав до цієї справи. Тому я служу з серця, з доброї волі служу. А в деяких містах він навіть відмовлявся щось брати, щоб йому потім нічого не закидали. Так, до речі, коли ми говоримо про практику підтримку Павла, безпосередньо Павла, він був мудрий чоловік. Угу. І коли він приходив в місцевість, де йому потрібно було працювати зовсім небагато, то він не починав з того, що ось ви повинні підтримати моє служіння. Ні. Його підтримували інші церкви. Наприклад, він служить Коринті, а його підтримують із Филипп, з Филипянської церкви. Ось. І він розумів, що це не та ситуація, де потрібно було брати кошти від людей, яким він тільки прийшов служити. Тому він... і особливо, коли він там розгон влаштовував в тій церкві. Там було за що. Тому він був мудрий чоловік, і він відчував, де потрібно служити на добровільних засадах, де потрібно брати підтримку, а інколи навіть вимагати підтримку. Да, таке теж було. Він використовує цікаву риторику. Він каже, обирав інші церкви, щоб служити для вас. Ну, цікаво звучить. От виявляється, що ідея підтримки, вона по повній працювала в часи апостолів. І Павло використовував ці всі можливості. Але він розумів, де треба вимагати, де треба користуватися іншою, де треба самому працювати, щоб не бути в тяжість для інших. І все це для того, щоб його служіння було максимально ефективним. Ну, останнє запитання. Як ви зараз вже в церкві про це говорите? Як люди сприймають? Чи виникають якісь тертя, скажімо так? Чи воно органічно сприймається зараз? Так, ми про це починаємо говорити. Принаймні, останніх півроку я особисто провів ряд семінарів для служителів. Я мав виїзди в церкви. Для мене це був свого роду, скажімо, такий тестовий, тестові семінари. Я хотів побачити. Апробація відповідна. До речі, я навіть робив тестування після, на наступну неділю, після того, як я проводив вчення про десятину. І реакція в людей різна, але я був приємно здивований позитивними відгуками людей. Наприклад, в своїй церкві, коли я зробив тест, і я дав три прості питання, які стосувалися питання десятини. Я задав питання, чи ви готові змінити ваше ставлення до десятини. 30% людей сказали, що ми цього не робили, але ми прийняли рішення це робити. Ну, це буде хороший відсоток. І це хороший третина, відсоток. Третина, якщо насправді, переосмислила відсоток. Свою практику, це суттєвий відсоток. Цікаво буде спостерігати за розвитком і динамікою цього процесу, впровадженням цього вчення, бо дійсно Святе Письмо достатньо багато говорить про гроші. І воно допомагає навести лад і в церковних фінансах, і в особистих, приватних, власних, сімейних. І я пам'ятаю, зі свого дитинства мене батько з маленького віку вчив цьому принципу десятину, тому у мене ніколи не було питання взагалі такого. І тому я іноді навіть зі здивуванням дізнаюся, що віруюча людина для себе ще обдумує це питання. Тобто для мене це такий шок, ледь не шок, тому що я в дитинстві виріс цим. Тому мені здається, навіть і батькам цей елемент, можливо, абсолютно інтегрувати навіть виховний процес, якщо віруючі батьки, віруюча сім'я, щоб діти з цим зростали. Питання вже пожертв та милостині – це окреме додаткове рішення, вже усвідомлене, але десятина – це така база, про яку навіть мені дивно навіть це питання обговорювати, але ваш досвід показує, що дійсно доводиться це питання додатково проговорювати, і ви взяли цю непросту і невдячну справу, скажімо так, я можу уявити. Дякуємо дуже за ваш досвід, за вашу практику. І цікаво буде ознайомитися вже з тим надрукованим матеріалом, методичним посібником, який ви готуєте. Це достатньо унікальний продукт, мені здається, буде, принаймні, серед українських авторів. Коли він планує друкуватися? Ну, ми сподіваємося, що восени ми запустимо цей проект в друк. Тут працює робоча група, яку очолює очільник департаменту освіти нашого братерства. Ось, скажімо, це наша спільна праця, спільний досвід, спільні напрацювання. І сподіваємося, що це
принесе великі зміни, да, фінансовий клімат наших церков. Дякуємо дуже. З нами в студії сьогодні відповіді мені дає Василь Гуцело, пастор, богослов, викладач, керівник департаменту освіти обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської. Говорили про гроші і будемо продовжувати. Це значна частина і нашого особистого життя, і церковного служіння, безсумнівно. Я Руслан Кухарчук. Дякую за увагу. Поділіться своїм досвідом в коментарях або запитаннями. Побачимось.